Зразу сказати, що до мене цей кабінет відкритий для будь-кого, для кожного. Перше, всі проблеми, які є, які зв'язані з оздоровленням, теж прошу мені казати. Друге, проблеми, зв'язані з влаштуванням ваших дітей і відпочинком дітей, також кажіть. І останнє, що ми підготуємо окремі такі ще ваші права, все, що вам потрібно, і ми роздамо. Я соцвітлю сьогодні буквально передав. І я би хотів, щоб давайте спілкуватися. Приходіть, не стидайтеся, тому що я не можу знати тих проблем, які насправді ви можете стикатися на місцях. Сьогодні те, що було, то, що може бути по землі, що за ніс можуть крутити. Природньо, що на першу чергу нас получають ранені і сім'ї загиблі. В другу чергу нас получають ті, що були більше років. В третю чергу получають ті, що були там по днях. Четверту там менше 30 днів, і в п'яту чергу це вже ті, що проживають за межами міста Дрогобича. От і все. Тому, якщо якісь є проблеми, приходіть, звертайтеся, але я би ще мене дуже просив. Пишіть, тому що прийти сказати, я собі записав, потім я дав розпорядження, воно десь не виконалося і воно забулося. А якщо ви напишете, то воно вже стоїть на контролі і вже мені повинні підзвітувати будь-яке питання. Добре? Дуже вам всім дякую, дякую, що ви завітали. Давайте частіше зустрічатися.